Ну, піднімаємося. Встаємо. А ну, відкриваємо очки. Відкриваємо. Суддівська мантія солодкому відпочинку не перепона. Єдина проблема – срочненько вмостився дивитися сни той чолов'яга за кермом власної автівки, просто посеред дороги, загальмувавши на червоний. Щойно спалахнув дозвільний сигнал світлофора, рушити з місця п'яний кермувальник уже не зміг, бо заснув. Та так, що навіть не почув закликів патрульних гучномовець. Довелося копам наднормово підпрацювати будильниками, аби розворушити пана Сухі. 16 грудня нині на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. Міни, гранати і злива куль. Присядьте. Авдіївська промзона знову муляє око бойовикам. 13-річний герой у Черкасах школяр урятував двох дівчат, що провалилися під кригу на Дніпрі. Займнуло, так? Ідіть. 276 мільйонів доларів кубинським 40-градусним. Гавана запропонувала Чехії сплатити державний борг класичним карибським ромом. Активізувалися ворожі обстріли Авдіївської промзони. Там знову цілодобово немає тиші. Атакуючи позиції українських оборонців, терористи не рахують боєкомплекти, не шкодують ні мін, ні граната, ні куль. Утім, і в наших хлопців із натхненням усе гаразд, сил, кажуть, вистачає, щоб окупанти принишкли і, якщо буде наказ, погнати бойовиків із Ясиноватої. Євген Назаренко з передової у секторі Донецьк. Не встигли ми заїхати на промку, як терористи одразу надіслали перші вітання. Моста стріляють. Вони кидають навісиками їх. І воно, виходить, летять сюди. Долітають і тут розриваються вже. Вже дорогою на позицію кулі з великокаліберного кулемета свистять просто над головою. Для бійців, що боронять промзону, це вже звична справа. Якщо на багатьох позиціях бойові дії починаються у темну пору, то тут війна цілодобова. Це тільки, що вони утьосом просипали, виходить. Кожен разу у них прострілки свої. Работають то за ГС, а то з утьоси, це що саме часто. Тому що крупний калібр, вони так накривають більшу площадь, плюс стріляють розривними патронами. Протоколи мінських домовленостей, вочевидь, терористам до Ясинуватої не довезли. Тому вчора, як тільки почало сутеніти, на українських оборонців почав прилітати заборонений калібр. 120-ті міномети. От сьогоднішньою ночі спочатку 80-ті почали працювати, тоді 120-ті більш крупні вже пішли. Це останні два дні вони щось почали гостріше працювати. І чаще, так. Походу, да, бекапу, по ідеї, підвезли, так вони розійшлися. Ну, ненадовго. У перервах між боями не забувають хлопці про іншу обов'язкову для солдата зброю – лопату. Незважаючи на обстріли, хлопці продовжують вкопувати все глибше і глибше. Ось цей бліндаж – це просто еталон інженерної думки наших Збройних сил. Він 2 метри заввишки та добре укріплений згори. Сюди нещодавно потрапила 82-га міна, а хлопці навіть не помітили. Виходить, покоцало тільки саму резину, навіть і не поздвигало її. Дирка там маленька і все. Не встигли ми, як належить, роздивитись фортифікаційні досягнення української армії, як знову почав пристрілку ворожий кулемет. Навіть без поняття. Тут стріляють зусюди. Що з моста стріляють, що з-під моста, що далі мостов. Цього хлопця звати Володимир. Йому 19 років і він наймолодший боєць бригади. Каже, хотів піти на строкову службу, але в нашій країні є такий парадокс. На строкову можна лише з 20 років, а на війну – з 18. Тому Володя, не вагаючись, підписав контракт. Каже, дідівщини у них в підрозділі немає. Ні, що, буває, пошутять надо мною, що маленький такий, худенький, як кажуть. Ну, а прийшов служити на війну. В такій зараз ситуації, що всього скоріше, всі тут скоро окажуться, якщо не закінчиться це вже. Що не заспокоюється? Буває таке. Я вже не обращаю на це увагу. Ось такі вони, українські герої, з різних поколінь, але з однією метою – вигнати цю темну силу з української землі. Взяли ми... на батьку розв'язку? Так, звісно, взяли. Ми вже на неї дивимося. Видно знаки. Та і в них вже укріплень, по суті, таких немає. На них просто разок ще придавить і все. Вони самі потікаві. З-під окупованої Ясинуватої Євген Назаренко, Павел Мяснов та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.
Зупинка на честь кіборга з Сєвера з'явилась у Сумах. Бойові побратими та волонтери вирішили вшанувати пам'ять Сергія та Балеї. На його день народження перейменували зупинку громадського транспорту. Власноруч хлопці демонтували вивіску «Паризька комуна», натомість прикріпили нову у червоно-чорних тонах. Відтепер зупинка громадського транспорту на центральній вулиці Сум носитиме назву «Героя України Сергія та Бали Сєвера». Кошти на виготовлення вивіски збирали друзі, волонтери, долучився мер міста. На відкриття оновленої зупинки запросили родичів загиблого героя. Сьогодні йому мав виповнитися 21 рік. Нагадаю, Сергій Табала загинув у листопаді 14-го, захищаючи Донецький аеропорт. Посмертно наймолодшому кіборгу ДАПу було надано звання «Народний герой» і нещодавно його рідним президент Порошенко вручив золоту зірку Героя України. Він віддав своє життя, щоб ми сьогодні мирно мешкали в нашому місті. І тому це просто така данина йому, да? Це саме менше, що ми можемо зробити, назвати вулицю нашого героя, да? Побратима. Тому вшанувати і ще раз нагадати людям, да? Що у нас є ким пишатись, у нас є сучасні свої герої. Мені дуже боляче. Ну, ясна справа, що він заслуговує на вшанування. І в той же час мені боляче, що його немає. Зірвана евакуація. Кілька десятків тисяч людей знову заручники в розбомбленому східному Алеппо. Росія ж і далі наполягає вивозити звідти більше нікого. Мовляв, усі мирні жителі встигли виїхати за минулу добу. Яна Слісарчук про те, що зупинило евакуацію, чи є шанс її відновити. 6-та година ранку на вулиці Алеппо – -2. Відкритий кузов вантажівки Червоного Хреста забитий людьми. Ось лишаю район, в якому народився. Сумно, це моє останнє повідомлення звідси. Це остання колона, якій вдасться виїхати з Алеппо. За 3 години по тому на відео іранського телеканалу потрапив звук вибуху. Десь обабіч дороги з боку контрольованого режимом Асада КПП. Цим автобусом, що все ж спробують покинути місто за кілька годин, доведеться розвернутися і відвести людей назад. Наказ урядових військових. Офіційних пояснень чому – немає досі. Зараз з боку КПП твердять свідки чути постріли. У Всесвітньої організації охорони здоров'я немає інформації, чому вранці зупинили евакуацію. Сподіваємося, що її відновлять. Адже за нашими даними, дуже багато людей все ще хочуть вибратися з оточеного східного Алеппо. Щось зірвало перемир'я. Неофіційно є 2 версії. Перша – від росіян та сирійської влади. Начебто опозиціонери намагалися вивозити з собою полонених і важку зброю. Другу підтримують деякі джерела серед опозиціонерів. Частиною угоди про припинення вогню та евакуацію був обмін. На території провінції Ідліб, яку тримають під контролем різні повстанські групи, в багатомісячній облозі 2 проурядові селища – Кафарія та Фуа. Звідти мали вивезти поранених, але наближене до Аль-Каїди угруповання, яке контролює цю територію, в останню мить відмовилися виконувати свою частину угоди. Посередник у перемовах Туреччина наполягає – евакуація триватиме. Евакуації продовжать. З останнім конвоєм, як ви знаєте, затримка. Я говорив зі своїм іранським колегою. Вони та росіяни говорять з усіма зацікавленими сторонами, аби ми змогли подолати цю затримку без подальших проблем. У цей самий час російські Міноборони повідомляє – евакуацію з Алеппо завершено. Всі, хто хотів, з міста вже поїхали. На турецькому кордоні чекають машини швидкої. Сюди завозять поранених, допомогти яким у Сирії немає змоги. До нас потрапило 55 поранених. Одного врятувати ми не змогли. 4 людей, серед них 2-річна дитина, у критичному стані. За минулу добу зі східного Алеппо встигли вивезти близько 8 тисяч людей. Це, за оцінками правозахисників, приблизно 1/6 частина тих, хто перебуває в облозі. Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2. Барак Обама обіцяє відповісти Росії через її хакерські атаки під час щойно минулої президентської кампанії у США. Чинний господар Білого Дому каже, що говорив на цю тему особисто з Путіним. Тепер попереджає, деякі з контрзаходів стануть відомі громадськості, утім деякі лишаться в таємниці. Раніше в ЦРУ заявляли, що Росія своїми кібератаками намагалася схилити перебіг президентських перегонів на користь республіканця Дональда Трампа, який зрештою і переміг. У Москві це заперечують, але в Білому Домі впевнені, до хакерських нападів причетний безпосередньо кремлівський Путін.
У державному бюджеті вдалося зекономити більше 5 мільярдів гривень на соціальних виплатах. Це стало можливим, зокрема, завдяки пілотному проекту з верифікації, звітують про таке у Міністерстві фінансів. Проте до самої перевірки отримувачів соціальних пільг у правозахисників є багато претензій. Приміром, телефонний обдзвін переселенців із Донбасу довірили приватним колекторам. Це фірма? Тетяна демонструє записану телефонну розмову з оператором кол-центру колекторської компанії. Після початку війни на Сході Тетяна приїхала з Донецька до Києва і нині займається правовим захистом таких, як вона. А тут є про що турбуватися. Колектори телефоном з'ясовують місце проживання та інші персональні дані переселенців із Донбасу та Криму. Виникають підозри, чи не підуть ці дані далі. Наприклад, до ще одних сторін, до негромадян України. Чи не будуть там додаткові пограбування квартир, які були залишені? Чи не будуть переслідування людей? До з даних переселенців можуть дістатися шахраї або влада псевдореспублік на сході України. Відібрати нерухомість чи інше майно тепер буде простіше, побоюються правозахисники. Проте під удар переселенців підставили в Міністерстві фінансів. Був проведений тендер, була відібрані там компанії «Ї» чи компанії «Я», яким було доручено зробити певну там обдзвон і верифікацію якихось даних по телефону. Наскільки це було зроблено коректно, я думаю, що досить швидко комісія дасть відповідь. Компанія «Дельта М», яка виграла тендер, мала обдзвонити 150 тисяч отримувачів соціальних послуг та відвідати 3 тисячі українців. За пошуки мертвих душ їм мають заплатити майже 2 мільйони гривень. Кожного права доступу обмежені, тобто не працюють інтернет, електронний. Витоку інформації в компанії не може бути, переконує директор колекторської фірми, хоча і зізнається, у них працюють представництва в 5 країнах світу, зокрема і в Росії. Після закінчення, після формування звіту, інформація згідно акту вже була знищена. Тобто в нас вже, зараз в нас вже і немає фізичної інформації, жодного. Ми повернули як вихідні дані, ті, які нам надавались, так і ту інформацію, яка вже опрацьовувалася в нашій, там, нашій системі. В офісі омбудсмена відразу видали припис роботи з верифікації зупинити, бази даних повернути та видалити. Колектори нібито послухались. Однозначно це персональні дані і однозначно те, що було здійснено Міністерством фінансів, це було порушенням законодавства. На початку року Андрій Рязанцев із відділу Мінфіну із натхненням розповідав про верифікацію соціальних виплат та шалену економію для бюджету. Кілька днів тому ідейного наставника пілотного проекту попросили звільнитись. Урядовець натякає за багато спротиву новій реформі. Лише цього року знайшли незаконних виплат на 20 мільярдів гривень. Фактично зекономили лише 5. Ігор Бондаренко, Андрій Марченко, Спецкор, 2+2. У Харкові розшукують чоловіка, який напередодні просто на зупинці громадського транспорту застрелив 28-річного хлопця. Він зазнав поранення в живіт і помер у карочці швидкої дорогою до лікарні. На автобусній зупинці поспарилися двоє чоловіків. Один із них дістав пістолет та здійснив 2 постріли. Свідки інциденту викликали поліцію. Стрілець за цей час встиг утекти. Правоохоронці поки що жодного офіційного коментаря не надали. Водночас слідчі вирізали частину паркану, куди влучила друга куля. Очевидці стрілянини кажуть, загиблий жив у цьому районі і ніяких конфліктів за його участі не пригадують. Він перед скорою ще розмовляв. Я ще спрашивала у нього, знаєш, хто? Він говорить, ні. І, а скоро приїхала, він, може, замерз, може, хто його знає, що вони його так розкрили, я бачила отак іздалека, що гематома така на животі. Наразі працівниками поліції проводяться заходи для встановлення та затримання зловмисника. Також звертаємось до всіх громадян, які стали свідком даної події, терміново звернутися до найближчого відділу поліції або за телефоном 102. Вибух біля одного з банків пролунав пізно ввечері в Херсоні. Вибуховою хвилою винесло 3 вікна фінустанови. На той момент людей усередині не було, тож минулося, на щастя, без потерпілих. Правоохоронці з'ясували, що вибуховий пристрій підклали на підвіконня ззовні. Що саме спрацювало, досліджують експерти. Зараз банк навіть не огороджено стрічкою, він працює в штатному режимі. Підривників розшукує поліція. Водій мікроавтобуса у Львові просто на переході збив жінку і втік із місця ДТП. Від удару пішохід відлетіла на кілька метрів. У жінки перелом ключиці. Аварію зафіксували камери спостереження, а свідки запам'ятали номери автопорушника. За місцем проживання ні водія, ані його буса копи не знайшли.
Натомість згодом авто з розбитою фарою відшукали неподалік місця пригоди. У побитому автобусі стирчала дитяча іграшка, яку жінка-пішохід несла додому. Згодом знайшли і самого водія. Він обганяв маршрутний транспортний засіб на пішохідному переході. Очевидцями цієї події були пасажири маршрутного таксі, які запам'ятали державний номерний знак. Із попереджувальними пострілами в повітря в Рівному затримали квартирних крадіїв. Ті вдерлися до приватного будинку просто посеред білого дня. Поліція застала грабіжників усередині будівлі. Патрульні попередили чоловіків, аби ті не пручалися затриманню, інакше застосують зброю. Злодії ж на те попередження уваги не звернули і спробували втекти через вибите вікно дому. Поліція змогла затримати одного зловмисника відразу, інший не зупинився навіть після попереджувального пострілу. Втім, і йому далеко втекти не вдалося. Домушника наздогнали. Та затримала полісвумен. Куди втікав? Моїм напарником була використана табельна вогнепальна зброя, але зловмисник не відреагував на це і продовжував тікати. Я побігла йому на зустріч і безпосередньо затримала його із двома моїми колегами. Чоловічий учинок у Черкасах школяр урятував двох дівчат, що провалилися під кригу на Дніпрі. 13-річний Богдан Волик саме проходив повз, коли побачив дітей, які не могли самотужки вибратися на берег. Одну дівчинку Богдан врятував самотужки, другу дістали з води рятувальники, яких хлопчина встиг викликати. Нині дівчата в лікарні, в обох переохолодження. Відео неймовірного порятунку впродовж ночі розійшлося мережею. У коментарях люди дякують Богданові та пропонують нагородити сміливого хлопчика. Одеяло є, прошу? Куртки знімайте, давайте. Замерзло, да? Іди сюди. Чую крики, вони провалилися. Люди. Я вистрілив з МЧС. Там вона провалилася, одна ближче. Я їй сказав, що вона чуть-чуть вкрапилась до берега. Я їй подав палку і починав її тягнути так. Скасування покарання за роботу в секс-індустрії вимагали сьогодні у Києві. Активістки та самі ж майстрині найдревнішої з професій ходили до Міністерства внутрішніх справ. Послуг не пропонували нібито, але вимагали викреслити з адмінкодексу статтю, яка передбачає покарання за проституцію. Уважно слухали їхні аргументи Нелі Ковальська. Пластикова оголена жінка, плакати із закликами на захист, секс-працівниць та червоні парасольки у мороз. Я взяла цю парасольку, щоб показати свою підтримку і щоб бути тут разом з ними. Марш червоних парасольок традиційно проводять у європейських країнах 17 грудня. Це день захисту прав робітників секс-індустрії. Українські захисниці із зонтиками прийшли до МВС із єдиною вимогою – скасувати статтю адмінкодексу за проституцію. Нам угрожають, нас оскарбляють. Олена розповідає, нині в неї є чоловік та повноцінна сім'я. Проституцію заробляла раніше. Я працювала по визову. Через інтернет працювала, через телефонні дзвінки. Жінка пояснює, за часів своєї роботи найбільше потерпала від міліціонерів. Ті знали всіх повій району, періодично навідувалися та оформлювали протоколи про адмінпорушення. Щоб лишній раз к вам не кататися, давайте напишемо швидко пару протокольчиків. Дати не ставте, ми потім поставимо, коли нам треба. Після другого протоколу Олені та її колегам виписували штраф. Їй опять же треба піти туди за роботи, щоб оплатити цей штраф. Це все замкнутий круг. Тому ми хочемо, щоб відмінили статтю адміністративного порушення, щоб не було корупції. Для Маргарити цей бізнес теж у минулому. Я працювала в Москві тоді. Тоді було дуже багато об'явлень в газеті, це якось прямо волна така пішла. Великі є заробітки, так красиво все писали. І у нас кожна втора дівчинка їхала туди. Вона родом із Кривого Рогу, каже, її подружки, які у 90-ті працювали в Москві, нині повернулися додому. І з тими, хто досі працює, Маргарита спілкується, говорять про роботу. Вони розказують, який безпреділ міліція робить, як вони ширку тут підкидують, там травку, патрони, ну все що угодно. Активістка Маргарита Тарасова каже, тільки в Києві постійно працюють у секс-індустрії щонайменше 2000 жінок. Адміністративна відповідальність їхню кількість не зменшує. Декриміналізація, пояснює Маргарита, не має нічого спільного з легалізацією. І додає, доросла людина має право сама вирішувати, як їй
заробляти. Декриміналізація, вона передбачає мінімальне втручання держави у цей процес. Тобто, якщо легалізація – це вже якесь ліцензування, якісь, наприклад, примусові медичні огляди, то декриміналізація – це лише перший крок до подолання насильства. Бланки адмінпротоколів активісти розклеюють на пластиковому манекені, а свої вимоги озвучують через рупор. Ця система переслідування, вона не працює. Вони не підготували звернення, бо сподівалися, їх і так почують у міністерстві. Утім, впродовж 30 хвилин акції до них ніхто не вийшов. Неллі Ковальська, Сергій Щекочихін, спецкор 2+2. Понад два десятки бойових гранат виявили співробітники СБУ на Сумщині поблизу стратегічно важливого об'єкта. У Ромнах на території газової котельні, що обслуговував військово-промисловий комплекс, затримали жінку у коробці та намагалися пронести боєприпаси на підприємство. За даними експертів, це 22 бойові гранати РГД-5 та Ф-1 із запалами. Також під час огляду території котельні правоохоронці знайшли ще одну гранату. На цей час відкрите кримінальне провадження і з затриманою працюють слідчі. Теракт під час свята. 12-річний хлопець планував підірвати бомби на різдвяному ярмарку в Німеччині. Він двічі закладав саморобні вибухові пристрої наприкінці листопада та на початку грудня. Перша бомба не спрацювала, другу помітили перехожі і своєчасно викликали поліцію. Згодом вибухівку знешкодили сапери, а юного підривника затримали правоохоронці. Родина хлопця – вихідці з Іраку, а сам він народився в Німеччині. Поліція каже, він потрапив під вплив релігійних радикалів і, ймовірно, контактував з угрупованням «Ісламська держава». За законом, 12-річний підривник іще не досягнув віку кримінальної відповідальності, тож поки що його передали до спеціального притулку для підлітків. Вождь на продаж. В Ізюмі на Харківщині демонтований ще торік бронзовий пам'ятник Леніну вирішили продати, а на виторговані кошти купити медичне обладнання для місцевої лікарні. Наразі пам'ятник ховають від сторонніх очей, адже його вже не один раз намагалися вкрасти. Побачити дорогоцінний монумент вдалося нашим кореспондентам. На центральному Ізюмському майдані замість пам'ятника Леніну тепер височіє новорічна ялинка. Про вождя пролетаріату тут нагадує лише напіврозібраний постамент. Ми його тихенько, без ніяких проблем зняли. Акуратненько, ми не повредили ні кожної там сантиметра даної скульптури. Коли пам'ятник демонтували, виявилось, Ленін в Ізюмі не простий, а бронзовий. То щоб більше тонни металу не пропали дарма, пам'ятник вирішили продати. Продати чи на аукціоні, чи може так хтось купить його, виставить в інтернет, подивитися. І на ці кошти ми хотіли би придбати медичне обладнання для нашої лікарні. Якщо купить, ми дуже раді, щоб для хоч одну якусь пользу він зробить для нашого міста. Зараз пам'ятник зберігають на закритій території комунального підприємства. Тут кажуть, охороняти вождя пролетаріату – нелегка справа. Тяжело. Комуністи в прошлом году пытались його, когда мы демонтаж произвели, пытались ворваться к нам. Для Леніна тут майже персональний мавзолей у ангарі. За этими дверями находится наш товарищ Ленін, демонтований. Сховали Леніна, бо дуже дорогий. Попередня оціночна вартість монументу – 500 000 гривень. Так спокійніше, коли під замком, під охороною, собаки є. Намного спокійніше. Бронзовий Ілліч простояв на вулиці понад півстоліття, потемнішав та вкрився патиною. Якщо на нього знайдеться покупець, вождя обіцяють почистити аж до блиску. Марія Уманська, Сергій Алєксєєв, Харківщина. Спеціально для спецкору 2+2. Замість комфортного котеджу зустрічати Новий рік на вулиці ризикують туристи в Карпатах. І з кожним роком стає дедалі більше шахраїв, які крадуть світлини справжніх садиб, вигадують неіснуючі адреси, підставляють номери своїх телефонів. Туристів спокушають суттєво зниженою ціною на відпочинок. Зникають ці люди, щойно отримують на банківську карту передоплату за бронювання. Про те, що їх ошукали, більшість туристів дізнаються тільки, коли вже приїжджають у гори та починають шукати нібито заброньований котедж. Як уберегтися від шахрайства та не зіпсувати собі свято, дізнавалася Алла Пас. Шестеро друзів з сім'ями цей Новий рік вирішили зустріти у горах. На одному з популярних сайтів знайшли котедж у Яремчі, що відповідав усім їхнім запитам. Всі пропонували десь 5 тисяч гривень за сутку, а тут в даній ситуації 6 тисяч за 3 сутки. За вказаним на сайті номером Володимир зателефонував власнику садиби. Ну, насправді він навіть не казав, що давайте мені завдати, бо інакше я не резервую і так далі. Тобто це було якось так
плавно перейшло в те, що там якийсь задаток скиньте. Ми, типу, ну скільки там, ну та скиньте там за хоча б одну сутку, 2000 гривень. Невдовзі у справах друзі опинилися у Яремчі та вирішили подивитися на заброньований котедж. Вулиця Лесі Українки в Яремчі. Саме сюди приїхав Володимир Степак з друзями, аби подивитися на будинок, в якому вони мали би зустрічати Новий рік. Однак замість двоповерхового дерев'яного котеджу із сауною та басейном вони побачили ось цю хатину. Тут живуть жінка з хворим сином, їх вдома не виявилося. Сусіди запевняють, до туристичного шахрайства жінка точно не причетна. Хтось просто використовує їхню адресу. Питаю, чи дійсно є для відпочиваючих будиночок? То такого немає в наявності. У так звану новорічну шахрайську схему потрапила майже кожна друга садиба, запевняють яремчанці. Шахраї з туристичних сайтів беруть справжні фотографії котеджів чи готелів, виставляють їх на іншому сайті і прикрашають дійсність, вигадують додаткові зручності та суттєво знижують реальну ціну. Коли отримують на картку передоплату, зникають у невідомому напрямку та вимикають телефон. Я почула, що у мене є у дворі, от подивіться, де тут може бути два ставки для ловлі форелі. Це неможливо. Зовнішній басейн з підігрівом, якщо номер зимою коштує 550 гривень в нашому котеджі, то вона написала, що в моєму котеджі за 200 гривень номер продається. Леся Гунчак – справжня власниця садиби, на яку шахраї поклали око. Фальсифіковане оголошення випадково знайшла в інтернеті. Зателефонувала за вказаним номером. На вимогу зняти з сайту інформацію про садибу у відповідь почула тільки нецензурну лайку. Це була не місцева точно, тому що розмовляла вона зі мною на мові суржика. Місцева поліція щороку відкриває по кілька кримінальних проваджень за фактами туристичного шахрайства. Однак ні за номером телефону, ані за банківськими реквізитами вирахувати злочинців наразі не можуть. Вони беруть людину бездомну, ведуть її в банк, фотографують, роблять у нього карточку. Коли певна сума поступає, може, наприклад, сьогодні поступила певна сума, наприклад, 10-15 тисяч, в кінці дня телефон виключається. Аби не потрапити на шахрайський гачок, своїм потенційним гостям справжні власники садиб радять шукати відпочинок тільки на спеціалізованих туристичних сайтах. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Спецкор 2+2. Острию на Львівщині, аби розбудити суддю, патрульним поліцейським довелося попрацювати будильниками. Служитель Феміди невблаганно хильнув добряче і заснув просто за кермом. Авто судді не поїхало на зелений сигнал світлофора, і це привернуло увагу копів. Коли ж патруль підійшов до машини, виявилося, що водій спить. Його лагідно розштурхали салону машини, кажуть, поліцейський сильно тхнуло спиртним. Суддя, прокинувшись, навіть намагався поїхати, але цього разу категорично проти були вже копи. На кермувальника склали протокол. Ану, відкриваємо очки. Відкриваємо. Майна, він їде. Пане Юрій, та куди ви їдете? Ні, вийдіть, будь ласка. Водій відмовився від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння на місці, а також відмовився від проходження в медичному закладі. Державний борг сплатити ромом. Влада Куби запропонувала Чехії віддати борги, які тягнуться ще від часів Холодної війни, саме місцевим традиційним карибським спиртним напоєм. Про це написало агентство Associated Press. Куба заборгувала Чехії 276 мільйонів доларів. Відтак, якщо чехи пристануть на пропозицію, зможуть отримувати кубинський ром задарма упродовж найближчої сотні років. Проте у Празі вже заявили, ідея цікава, але бодай частину боргу Гавані все ж таки доведеться сплатити живими грошима. 81-річна жінка стала першим покупцем у легальному магазині марихуани в найбільшому місті Аляски. Анна Ерколі вживає легкий наркотик у медичних цілях. Каже, втирає екстракт у шкіру і лише завдяки цьому може заснути без болю. Утім, були серед покупців і ті, хто хоче просто розважитися на вихідних. У найхолодшому американському штаті дозволили продавати травичку ще 2 роки тому, але місцевій владі знадобився час, аби придумати, як контролювати нову індустрію. На тім нині маємо завершити. Усім мирної ночі, чітких орієнтирів. Ми ж таки не Аляска. Бережіть себе і до зустрічі.